По результатам Харків у нас перше місто, яке успішно, я сподіваюся, справилося з моніторингом чергових частин. Вони встигли не тільки обійти і зрозуміти, що робиться в чергових частинах, а й піти на зустріч з керівництвом для того, щоб озвучити ті проблеми, які є в кожному відділку. І сьогодні я пропоную ознайомитися з цими результатами і зрозуміти, наскільки в нас все добре чи погано в поліції, власне, в місті Харкові. Дякую. Пані Юлія, будь ласка, розкажіть детальніше. Ну, сьогодні я вам розповім про те, дякую, як тривала моніторингова кампанія в місті Харкові. Ви вже бачите перший результат. Громадськість оцінила роботу поліції в 3,1 бали по 5-бальній шкалі. Отже, у нас з липня по жовтень 2016 року тривала моніторингова кампанія в місті Харкові, де громадські монітори, ми незалежні і об'єктивні, оцінювали роботу поліції в місті Харкові. Всі відділки ми мали змогу оцінити кожен відділ міста Харкова, починаючи з тих відділів, які раніше називалися районними, і закінчуючи тими відділами, про які на сайті Головного управління Національної поліції взагалі нічого не сказано. Це так звана адміністративна зона номер 1 на вулиці Ромен Ролана 13, де ми побачили дуже таку сумну ситуацію, про яку розкажуть потім мої колеги, це сліди крові. Слід сказати про те, як відбувалася моніторингова кампанія в місті Харкові, з яких етапів вона складалася. Перший етап – це, власне, моніторинговий визит. Тут ми відвідували відділ поліції і оцінювали його роботу за певними критеріями. Відповідно, це відповідність законодавству. Назву основні критерії. По-перше, це аналіз інформації із сайту Головного управління Національної поліції. По-друге, це доступність і зручність чергової частини для громадян. Потім професійність і компетентність працівників поліції. Професійність і компетентність працівників поліції при спілкуванні по телефону чергової частини. І націленість їх на допомогу. Другий етап – це, власне, оцінка, аналіз цієї інформації, яку ми отримували. Ми формували на цьому етапі прес-лізи, щоб залучити громадськість, щоб показати їм, що відбувається у кожному з відділів. Після цього формували звіти, це наші всі побажання і рекомендації, які ми хочемо надати керівництву. Третій етап, він основний, ми зустрічались із керівниками кожного з відділів, представляли свої побажання, вказували конкретні шляхи покращення тієї ситуації, яка в них є, і вказували основні недоліки і час, який ми даємо для покращення ситуації. Після цього ми спостерігали за тією ситуацією, яка відбувається у відділках, чи враховуються наші побажання і як саме вони враховуються, і здійснювали повторні моніторингові візити. Отже, мої колеги зараз розкажуть, чому ми оцінили роботу поліції в 3,1 бали. Дякую. Дякую. Будь ласка, Сергій. Юля. Добре. Добре, перепрошую. Добрий день. Основа оцінювання поліції – це ті недоліки, які були виявлені нами при моніторингових візитах. Також, звичайно, ми врахували і ті зміни, які відбулись після наших моніторингів. Отже, почнемо з аналізу інформації на сайті Головного управління поліції в Харківській області. Тут ми виявили системні проблеми, такі як відсутність електронних скриньок у кожного із відділків та відповідальних за опрацювання інформаційних запитів. Також відсутність актуальної інформації про заступників, перших заступників керівника відділу. Також немає актуальної інформації про діяльність інспекторів. Це стосується не тільки веб-сайтів, а також і відділків поліції. Коли ми запитували особисто у відділках поліції працівників та телефонували за телефоном, інформацію про дільничних, їх телефони та прізвища не надавали, аргументуючи це тим, що вони так часто змінюються, що цю інформацію вони не можуть прослідкувати. Також немає службових номерів працівників відділень, як заступників, так і керівників, так і дільничних. Та ще слід сказати, що коли ці номера і є доступні, то вони не є зручними для громадськості. Години прийому працівники відділів мають 2-річну давність.
це каже те, що якщо ви маєте намір завітати до керівника, зустрітись з ним, то на сайті таку інформацію, ця інформація буде недійсна і треба самому прийти до відділка поліції і там вже вам дадуть інформацію, коли приймають керівники. Після аналізу сайту виникає питання, навіщо цей сайт створений. І, звісно ж, не для зручності громадян, тому що громадян, завітавши до сайту головного управління поліції в Харківській області, інформацію не знайде. Далі поговоримо про доступність та зручність відділків поліції. Без стоянок для автотранспорту громадян не існує. Існують тільки стоянки для службового транспорту. Система відеоспостереження є майже у всіх відділках поліції, крім одного. Відеоспостереження буде нагоді тоді, коли вас затримали незаконно або затримали на довгий час. Пандуси або зовсім відсутні, але вони, можна назвати їх лише рейками. Тільки одне відділення поліції має пандуси, які можна використовувати. Можливість безперешкодного входу до вестибюлів органів поліції є, але не всюди. Згадаємо Київський відділ поліції, вкотре для того, щоб завітати, треба викликати кнопкою. І вона досить високо, що не є зручним для людей з інвалідністю або там для людей похилого віку. Та ще згадаємо Холодногірське відділення, вкотре ми завітали увечері до цього відділку, і нас взагалі туди не пускали. І тим паче, коли ми звернулись скаргою до керівника цього відділу та до головного управління, то досі не отримали відповіді. Всі порушення залишились без наказані. Можливість випити води у відділеннях поліції немає. На наш запит надати нам води, нам виносили воду у своїх кружках поліцейські. Книга скарг та пропозицій у більшості випадків знаходиться не у вільному доступі. І треба її вимагати у чергових і не бійтись таким запитанням, як навіщо вона вам потрібна. Це та по книгам відгуків та пропозицій, це не єдине порушення. Є ще такі порушення, як людина, громадянин пише в цій книзі скарг та пропозицій свої відгуки, свої пропозиції, свої скарги, та вони залишаються без відповіді. Критерії професійні спілкування з громадянами лише можна побажати кращого. Працівники поліції не знають основних положень законодавства, і це є не найгірше, тому що вони навіть не знають етику поводження з громадянами України, поводять себе агресивно, викликаючи на конфлікт. Також працівники поліції неохоче показують свої посвідчення. В деяких відділеннях поліції, таких, наприклад, як адміністративна зона номер 1 на вулиці Ромена Ролана, 13, працівники поліції навідріз відмовили показувати посвідчення. Така сама ситуація спостерігалася в Холодногірському відділенні поліції.
По суті, працівники, поводячи себе таким чином, можливо, мають намір остатися неідентифіковані з цим наміром, що потім вони не понесуть ніякої відповідальності за свої дії. Ну, далі. Знову згадаємо київський відділ поліції. Ви знаєте, що якщо громадянин став свідком якогось правопорушення або ж безпосередньо його жертвою, то він має право звернутися до чергової частини, щоб подати цю інформацію і щоб його проблема була розглянута. Для цього існують так звані талони корінці і талони повідомлення. Їх можете бачити на слайді. Так от, що ми побачили у київському відділі поліції? І взагалі, як ми це побачили. Насправді, ми дуже тішимося тим, що в київському відділі дійсно громадянам видають талони повідомлення, і ця робота ведеться, але постає питання, як ми про це дізналися, адже ця інформація є конфіденційною, і там містяться персональні дані осіб, які звертаються, і суть ситуації, яка відбулася. Насправді, працівники київського відділу поліції для того, щоб далеко не ходити, вирішили зберігати ці талони-корінці в кімнаті для прийому громадян. Чому б ні? І найбільше, що нас пригнічило, це те, що сам керівник цього відділу не розуміє призначення ні талонів-корінців, ні талонів-повідомлень. Він плутає їх. І взагалі проблеми в тому, що зберігають талони-корінці в кімнаті для прийому громадян, він не бачить. Також при моніторних візитах ми мали змогу спостерігати ситуацію, яка відбувається при реєстрації громадян, які входять до службових відділень поліції. Згадаємо тут працівників індустріального відділу поліції. Справа в тому, що ми певним чином аналізуємо ту ситуацію, коли просимо нас відвести до вбиральні. І в індустріальному відділі поліції працівники, в принципі, розуміють, що є така штука, як реєстрація громадян, але коли вона застосовується, вони не знають. Коли ми захотіли відвідати туалетну кімнату, то моя колега Юля зустрілася із тим, що працівники індустріального відділу не знають, треба в цій ситуації реєструвати її чи ні. На півшляху вони згадали, що є реєстрація, але що ж робити, вони не зрозуміли. Звичайно, певним чином вони відчували, що це провокація певна, і запитали, чи треба ж вас реєструвати. Ми не відповіли, її відвели назад і зареєстрували. Отже, можна сказати, що можливо, є реєстрація, але вона не завжди відбувається. І тут ми маємо надію на самих громадян, які будуть вимагати реєстрації у цілях власної безпеки. Хочемо відзначити, що у всіх випадках, коли ми просили відвести нас до туалетної кімнати, нам не відмовляли, що ми маємо надію, що іншим громадянам не відмовлять у цьому проханні. Також, як сказав Сергій, ми оцінюємо і знання англійської мови працівниками поліції, і тут ситуація не із кращих. Ніхто із працівників поліції міста Харкова, які були при наших візитах на службі, не знають англійської мови. Виняток лише складає працівник молодий київського відділу поліції, який спочатку не захотів із нами розмовляти, взагалі навіть українською мовою, а потім на кінець моніторингу підвчив англійську мову і почав розмовляти. Але все ж таки при повторному візиті ми побачили, що громадяни, які приходять подавати інформацію про злочин або ще щось, про якісь події, не мають змоги отримати перекладача і тому запрошують своїх знайомих, які будуть перекладати. Тобто іноземець, який проживає в місті Харкові, не має змоги звернутися до відділку поліції, щоб отримати ці всі послуги. Якщо вам стане зле, то у всіх випадках поліція міста Харкова стане вашим лікарем, на свій власний розсуд дасть вам ліки, які вона думає за потрібне вам надати. Виняток лише складають кілька відділів, де дійсно працівники чергової частини розуміють, що треба терміново викликати швидку допомогу. Але ситуація навіть в тому, що якщо в чергових частинах є аптечки, то їх зміст нас дуже злякав. Адже, по-перше, там немає всього переліку препаратів, які повинні бути, а по-друге, якщо вони є, то строк придатності вже минув. Тобто навіть 2 роки пройшло, і вони там лежать. Тобто ми хочемо сказати, що вміст аптечок він ніяк не контролюється і ліки не оновлюються. Майже у всіх відділках відсутнє вологе прибирання. У кімнатах для прийому громадян немає правової літератури. І навіть якщо вона є, то треба просити чергову частину для того, щоб вони її надали. І вам винесуть лише 1-2 кодекси.
Але є відділ, який повністю відзначився. Це адміністративна зона номер 1 на вулиці Романа Ролана, 13. Тут працівники цього відділку під праву літератури вбачають художню літературу. Я вам зараз покажу. В принципі, це Мільян Вуков, «Золотий страниц з міста Харкова» і «Німецький розговорник». Декілька разів у вестибюлях органу поліції ми зустрічали досить цікаві оголошення про правову допомогу, але у відділках вона була не безоплатною, а платною. Якісь надавали її знайомі адвокати цих працівників. Але найбільше, що нас вразило, так це ситуація у двох відділках. Знову ж таки, адміністративна зона номер 1 на вулиці Романа Ролана, 13, і московський відділ поліції. Тут ми побачили сліди крові на батареї і на стендах інформаційних. Більш того, у працівників це викликало жарти і сміх. Також ми побачили в адміністративній зоні номер 1 із 20 голок, що може говорити про факт катувань та іншого жорстокого поводження. Хочеться додати, що ми це все помітили там, де є вільний доступ громадян. Тобто не викликає сумніву те, що може бути за службовими приміщеннями, саме там. Дякую. Дякую, пан Сергій Гаджиєв. За оцінюванням найкращим став Слабицький відділ поліції, який відтримав оцінку 4,4 бала за 5-бальною шкалою. Далі ситуація не краща. Оцінка 3,5 балів отримав Холодногірський відділ, 3,1 – Шевченківський відділ, далі Київський відділ поліції та адміністративна зона номер 1 на вулиці Романа Ролана, 13. Вони отримали 2,9 бали. Ну, найгірша ситуація, найгірша в індустріальному районі. І в основному в мілких відділах там не краще. Не краще. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, колеги, якщо є запитання, підіймайте руку, я підійду і дам вам мікрофон. Скажіть, будь ласка, чому саме така цифра 3,1 – це середній бал? Так, це середній бал по всім відділам. Ми оцінили кожен відділ міста Харкова, а потім із цих всіх оцінок вивели середній. Ви сказали, що побачили кров. Як коментували і взагалі, чи коментували працівники вами помічених? Камаху вбили. Так, там отака камаха була. Насправді я викликала сміх і жарти, більше нічого. Все ж таки, щось добре ви помітили, щось хороше, окрім того, що ви побачили і показали зараз? Ну, в принципі, хороше – це після спілкування з керівниками ми бачимо певні зміни. І от, наприклад, перед вами Київський відділ поліції, де після розмови з керівництвом ми побачили певні зміни. Повністю оновилася кімната для прийому громадян. Ми бачимо вже правову літературу, яка там є, державну символіку, карти і кулер з водою, який допоможе громадянам при хвилюванні скористатися водою. Ну, можливо, це найкраще, що було. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому такий стан у цих відділен? Знову ж таки, чому, ну, я так бачу, нічого майже не змінилося? Я відповім. Справа в тому, що ми ж не вимагаємо якихось космічних речей. Ми відштовхуємося виключно до того, що вимагає чинне законодавство. Тобто, приходячи в кімнату для прийому громадян і кажучи, що там немає правової літератури, це не наша забаганка, це вимоги конкретно законів та підзаконних актів. Справа в тому, що керівництво не дуже уважно ставиться до виконання цих вимог. Ну, напевно, посилаючись на те, що у них, типу, є більш важливіші завдання, по великому рахунку, тому що ніхто особливо і не контролює дотримання цих вимог. І коли громадськість починає проявляти інтерес і тиснути, кажучи, вибачте, у вас по нормативам зазначено одні норми, а ви їх не виконуєте, чому, то одні з керівників виправляються, починають виконувати, інші вважають, що це жарти, ну, прийшли якісь чергові божевільні, щось там запитали, пішли, ніхто більше на цього увагу не зверне. На превеликий для них жаль, ці божевільні, крім знання законів, маючи певну системність в роботі, тобто ми, я сподіваюся, цю справу не залишимо і доведемо до пуття, до розуму
громадським тиском відділки до того, як вони мають бути насправді, і змусимо їх надавати той рівень послуг, який передбачений законодавством. Скажіть, будь ласка, що вас більш за все вразило? Більш за все вразило те, що про громадян забули зовсім. То, і більш за все вразило спілкування з керівництвом. Вони повністю визнають, що поліція – це каральний орган, що поліція не має звертати увагу на громадян, і всі наші забаганки – це лише якісь наші власні побажання. Мене більше вразило те, що працівники поліції не розуміють, не то, що не знають, а навіть не розуміють основних законів поліції. Вони спілкуються з громадянами дуже конфліктно, суперечать, грубять. Про мене розуміють. Да, ще були погрози, типу таких, що оставте свій номер телефона, записуєте, потім, а вам не страшно оставляти свій личний номер телефона? Ну, так. Також хочемо зазначити, що активна праця по активна робота ведеться в таких відділках, як індустріальний, Шевченківський, московські відділки. І хочемо подякувати керівників відділків, які зробили цю роботу, котра була зазначена при в наших зверненнях. І наголошуємо ми те, що ще далі будемо проводити моніторингові візити до відділки в поліції Харкова, та маємо на увазі відвідати адміністративні зони і також впровадити моніторингові візити до відділків поліції Харківської області. А скажіть, будь ласка, можливо, ви ще щось добре згадаєте? Добре те, що яка б ситуація не була гіркою, все ж керівники поліції відкриті до змін, і вони намагаються теж із громадянами щось змінити. А де саме що має змінитися, щоб швидше прискорити цей процес? Напевно, для того, щоб прискорити процес, треба, щоб суспільство проявляло більш активну громадянську позицію, щоб вони цікавились роботою правоохоронних органів і змушували їх змінюватись. Тільки під громадським тиском система може змінюватись апріорі. По закінченню моніторингу дільничих відділків ми, сподіваюся, візьмемося за патрульних, а також під питанням, чи робота дільничих інспекторів, чи як вони зараз називають, превентивна служба. Бо вони також мають реформуватись, але до кінця суспільству так і не розповідають, яким чином вони мають реформуватись, що воно в результаті вийде, і так далі, тому подібне. Тому роботи ще багато, готуємось до нових кампаній, про які вас також будемо повідомляти. Вечерний Харьков, Ирина Стрельник. Скажите, пожалуйста, вот эти вот недостатки выявленные, вы довели только до руководителей райотделов или до руководства ГУ довели? Все результаты нашей деятельности мы отправили в Главное управление полиции Харьковской области и в МВС Украины. А есть какие-то уже ответ какой-то, ответная реакция? Ответной реакции еще нету. Вот. Ну, есть какие-то маленькие там, вот, локальные в отделениях изменения, от отделения полиции еще нет результата. И вы промониторили потом все отделения, после того, как первый мониторинг провели и дали им свои рекомендации? Вы имеете повторные? Повторные, да, потому что я так поняла, что только в трех исправляются, да, в Киевском, Индустриальном и Слабицким. И Слабицким, да. Да. Повторные еще у нас запланированы, вот этих в трех мы были повторно, и повторно еще будем в другие отделения полиции. То есть вы не все будем еще обошли? То есть нельзя сказать, что только три там исправились, остальные... Давайте я додам. Да. Насправді ми
Після того, як ми даємо свої звіти, чекаємо місячний термін і потім заходимо до відділень поліції і повторно моніторимо. Тобто всі ці відділи, які ми не згадали, вони не виконали наші вимоги, і ми чекаємо на якісь позитивні зміни. Можливо, нам прийдеться повторно відвідати керівництво, щоб знову надавати повторні звіти. І ви запитали про те, чи завжди ми відвідуємо поліцію після наших звітів. Так, адже коли ми отримуємо відповідь від керівників, їй не треба вірити. Так відбулося з київським відділом поліції. Нам надали відповідь, що встановлено кулер з водою, є чистий папір в кімнаті для прийому громадян, є чисті стаканчики, є вивіска, є список всіх дільничних. А коли я прийшла повторно, коли наша група прийшла повторно на візит, нічого не виявилось. Виходить, що керівництво київського відділу спочатку нам повністю набрехало, і знову ж таки повторний візит змусив їх виконати знову ж таки наші вимоги. Спасибо. Чи є ще запитання, будь ласка? Який час ви даєте на зміни? Коли ви знову проведете моніторинг? Чи взагалі ви плануєте це зробити? Ну, в принципі, коли ми зустрічаємося з керівництвом, через місяць ми знову приходимо. Якщо ми не бачимо якихось результатів, то ми можемо прийти через тиждень до керівників, коли в них є прийом. Тобто ми намагаємось у строк відвідувати всі ці відділки, щоб бачити, як ефективно вони виконують всі наші вимоги. Скажіть ще, будь ласка, ви казали про такі дивні жарти, про дайте залишити телефон, подзвон, все таке. А погрози чи були вам? Ну, вони жартували. Прямі, да, прямих погроз не було, а були такі косвіні, от, ну, що ха-ха-хі-хі, не страшно ли вам. Таких прямих погроз не було. Ну, тобто на цьому закінчилося. Да, да. Ну, вони ще телефонують повторно, запитують щось, уточнюють, нас це дуже вразило. І коли я тільки беру слухавку, вони говорять, вимикаєте свій диктофон, ви завжди записуєте, то таким чином жартують. Ну, було б дивно, якби поліція за вказанням того, що вони мають робити, ще й погрожували. Ну, це ж якби в них функція правоохоронна, нас захищати, да? а це не бандитське групування, яке має нам погрожувати. Ми навпаки вказуємо на законні речі, які зобов'язані бути. Здорова реакція здорової людини – це подякувати і власне, виконати вимоги законодавства. Еще одно уточнение у меня. Вы говорили, что при обращении с гражданами полиция не знает законодательства и ведут себя агрессивно. Это вы на себе испытали или вы видели со стороны, как они общаются с, ну, с посетителями? Нет, это мы на себе. На себе испытали, да. По суті, ми ще зустрічалися в московському відділі поліції. Дівчина підійшла до чергової частини і попросила назвати графік прийому керівництвом. І ми почули, що їй сказали, вон там стенди, йдіть дивіться. І ми запитали, а якщо людина з інвалідністю до вас звернеться, ви так само їй скажете? І, звичайно, вони задумались над цим. А двійку хто-небудь отримав, ні? Так, в нас є 2.1, 2.4. Угу. Ще запитання, чи є, будь ласка. Колеги, тоді будемо завершувати прес-конференцію. Дякую за надану інформацію. І коли знову будуть нові дані, будь ласка, приходьте, розповідайте. Це дуже цікаво і корисно для нашого суспільства. На кінець скажу ще, що дані будуть представлені на інтерактивній карті. Тобто можна буде в онлайн-режимі подивитися за тим, яка ситуація в Харкові, яка ситуація в інших містах. Карту плануємо запустити до кінця року, на ній відобразити результати по обласних центрах. Ну, з вказанням там основних порушень, які були виявлені, і як керівництво виправляється, в принципі, ще не виправляється, яка ситуація не тільки в Харкові, а й по інших областях. Дякую вам, що прийшли. До побачення. Дякую.